Два рази на тиждень виїжджають до прифронтових громад, аби нагодувати місцевих жителів гарячими стравами. Волонтер Олександр Біла розповідає, привозять людям реторт-пакети, які самотужки виготовляють у Запоріжжі. Чоловік каже, достатньо тільки розігріти. 10 хвилин і вечеря на столі. Це ось печка, або костер. Піде, навіть хлопці розігрівають на двигателях. Значить, робимо реторт-пакети півкіла. Є гречка, є рисова каша, є перловка, пшонка. Сюди і борщ, і суп, все робимо. От таким образом розігріваємо. Цього разу волонтери приїхали до родини Петровських, які живуть у селі Таврійське, що в 15 кілометрах від окупованої території області. Голова родини Сергій каже, купувати продукти дорого, грошей бракує. Смачно, вкусно. Якби побільше такого війну. Куштує гречку з м'ясом з реторт-пакета і Артур Любарець, переселенець з Оріхова, який тимчасово мешкає у сім'ї Петровських. Розповів, його будинок зруйнували окупанти. Дві порції. Я сам з'їв тільки що. Хоча утром трошки там чайку попив і все. От я сам з'їв, реально. Ну я здоровий, у мене 120 кілограм. Ну а порцію я сам чи так? О, так ти ж взагалі нема на що дивитися. Приготування одного реторт-пакета займає 6-7 годин. За день волонтери встигають зробити близько 100 таких наборів, каже директорка громадської організації «Світанок» Людмила Резнік. Поставити його в гарячу воду, або хоча б положити на сонце, або на двигун, і його можна розігріти дуже-дуже швидко. Термін зберігання 2 роки, температура до плюс 25 градусів. Людмила каже, порція у пакеті 520 грамів. Цього вистачить поїсти одразу двом людям. Ми кладемо туди 200 грамів м'яса. Тоді ми кладемо, якщо це картошечка, 200-250 грамів картошечки. Обов'язково ще ложечку олійки. І у нас виходить 470 грамів. І доливаємо водичку до 520 грамів. Всі продукти до пакета кладуть сирими. Далі його запаюють, аби страва була у вакуумі, і кладуть до автоклаву, розповідає волонтер Олександр Біла. Два часи ми видержимо 120 градусів, потім йде процес, який називається томлення. Видержуємо 120 градусів 30 хвилин і виключаємо. І одразу давлення там буде 2-3 атмосфери, тому одразу не відкрити. Оставляємо до утра остувати і потім тільки достаємо всі ці пакети. Готують спільно з волонтерами благодійного фонду імені Петра Калнишевського вже понад рік, каже його директор Максим Рогальський. Ми готуємо для них їжу вже готову для того, щоб під час таких активних бойових дій в сховищі, де вони знаходяться, в них була змога поїсти нормальну приготовлену домашню їжу. Єлизавета Баздрєва, Ганна Давидова, Данила Войтовський, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.